Ближче до 9-ї години чекаємо на Олександра Гладуна, завідувача відділу демографічного моделювання та прогнозування Інституту демографії та соціальних досліджень імені Михайла Птухи. У нього ж запитаємо про те, які фактори вплинули на нинішню кількість українців. Отож, беззаперечно, буде цікаво і не перемикайте. Уже понад тисячу років ми відзначаємо Воскресіння Христове як одне із найбільших свят. Відтак прогулянки містом пропонують пройтися Києвом перед Великоднім і дізнатися, які існували у нашому місті традиції святкування цього дня. Якою квіткою прикрашали великодні столи у Києві? Я не знаю, чи звідси Врубель починав писати вазалію його значить, акварелі, замальовки. Де можна побачити давні хрести, як на куполах храмів Святої Гори Афон? Багатьох це приводив якесь смущення, хрести іменно візантійські. Та де знаходиться унікальний храм, оздоблений петриківським розписом? Національний одяг, національний звичай, тобто генетика проявлена у мистецтві. Про все це і навіть більше ви дізнаєтеся сьогодні о 22:30 в програмі «Прогулянки містом» на телеканалі «Київ». З 24 по 30 квітня запрошуємо на грандіозний розпродаж найкращих товарів з Індії за адресою Київ, виставковий центр, метро Лівобережна, павільйон номер 1А. Сьогодні ми створюємо історію вільної української держави. І кожен хоче бачити свою країну сильною і процвітаючою. В Україні зарплати та пенсії мільйонів людей залежать від сплачених нами податків. Інвестуйте у гідну старість та зміцнюйте добробут України. Тільки від нас залежить безпека і процвітання України. Це обов'язок кожної людини. Це обов'язок кожного українця. Вони не шукають нагород. У них єдиний контракт зі своїм серцем і країною. Одного дня їх можуть запитати, що ти зробив, коли напав ворог? Я захистив своїх. Захисти своїх. Підпиши контракт зі Збройними силами України. Небесная сотня дала самое дорогое, жизни свои отдала, и они благословили тех, которые остаются, жить дальше, но жить красиво, по-человечески жить. Для того, чтобы делать лучшие изменения, нужно время и очень много труда. Ну, ничего лучшего не придумано, чем демократические, цивилизованные страны. Да? Вот есть пример, надо к этому идти. Самые большие почести, которые можно оказать тем ребятам, которые жизни отдали, это если в Украине будет созидательный труд. Шаг за шагом вперед. Ви безробітний та шукаєте роботу? Або ж підприємець та шукаєте собі працівників? Щодня ми влаштовуємо на роботу більше 3000 шукачів, допомагаючи тисячам великих та малих підприємств підібрати собі саме тих працівників, які їм потрібні. Звертайтеся до відділення у вашому місті. Державна служба зайнятості. Ми працюємо, щоб працювали ви. Скажи, будь ласка, де знаходиться Франція? Тут. А де Бразилія? Тут. А де Україна? Тут. В дитинстві ви закінчили музичну школу для обдарованих дітей імені Крушельницької у Львові. Обдаровані діти практично не мали дитинства. Я граю на скрипочці, на вікнах грати стоять.
І дивляться там дітки, ті, з якими я вчуся в школі, вони собі гуляють, ходять, купляють морозиво, їдять. А я стою, мені так сльози течуть, і я на ті скрипці пірікаю, граю ці вправи Шрадіка, етюди, гами. Чи є ті виконавці, які ще не були в Україні, але ви дуже б хотіли їх запросити сюди? Я мрію про те, щоб у нас виступила Адель. Я би хотів, щоб у нас виступив Maroon 5. Я би дуже хотів, щоб у нас Шаде приїхав. Я би хотів Тіну Тернер на головній сцені. Я би багато кого хотів. Достойних, хороших, фахових співаків. Ми знову разом із вами. Дякуємо, що не перемикаєте. Нагадую, ви дивитесь «Ранок по-київськи». Насте, ось я знаю, що у тебе живе котик. Це якби, вже всі знають. Якби його не було в тебе, то про яку б тваринку ти мріяла? Ну, не знаю. Мабуть, точно не про песика. Мабуть, про кролика. Ну, хороший в тебе вибір. І в цьому ти переконаєшся, переглянувши ще й наступні світлини. Отже, в Токіо живе кролик-модник Пуй-Пуй, який дуже любить одягатися в різний одяг. І в інтернеті його проголосили найстильнішим у світі. У нього є свій особистий фотограф і стиліст, його власник. Він сам шиє всі вбирання для свого улюбленця. Милий кролик виглядає бездоганно у всіх своїх костюмах і поводиться цілком природно перед камерою. Ну, власне, я гадаю, що можна одягнути не лише кролика, можна одягнути і котика, і собачку. Ну, а далі будемо рухатися в ефірі нашого телеканалу і пропонуємо добірку свіжої актуальної інформації. Щоб зменшити скупчення автотранспорту на столичних дорогах, відсьогодні побільшає регулювальників. Зокрема, вони з'являться в місцях, де найбільші автомобільні затори спричинено дорожніми роботами. Як повідомили у прес-службі управління безпеки дорожнього руху, поліцейські додатково регулюватимуть рух упродовж місяця. А ось детальніше про це нам розповість журналіст Вадим Ярошенко, котрий вже з нами на зв'язку. Вадиме, доброго ранку, раді тебе вітати. Отже, розповідай, де ти наразі перебуваєш і, власне, де мають з'явити регулювальники, скільки їх буде? Так, доброго ранку, колеги. Дійсно, напередодні патрульні поліцейські вийшли на допомогу столичним водіям, аби покращити рух на дорогах. Зокрема, ми зараз перебуваємо на бульварі Тараса Шевченка. Тут відбувається заміна асфальтового покриття, втім, поки що, можливо, через ранню годину. Патрульних поліцейських ми не побачили. Напевно, вони з'являться трішки згодом. Також хочу зазначити, що крім бульвару Тараса Шевченка, ремонтні роботи також проходять на вулицях Васильківській, Басейній, Боженка, Черкаській, Кірпи та на Вознесенському узвозі. Там відбувається заміна і реконструкція колектору. У всіх цих місцях можливий ускладнений рух та затори, відповідно. Студія. Вадиме, дякуємо тобі, дякуємо, що з нам розповів і про дійсно затори, де відбуваються нині зараз ремонтні роботи. Я ж нагадаю, що з нами був на зв'язку Вадим Ярошенко, котрий ще й повідомив, що у столиці впродовж місяця поліцейські додатково регулюватимуть рух автотранспорту. Ну, а що ж, ми рухаємося далі. У столиці днями громадськість обговорюватиме питання перейменування бульвару Івана Лепса на бульвар Вацлава Гавела. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Відповідне рішення було прийнято на засіданні комісії з питань найменувань КМДА. Проект представлять на офіційному сайті міської столичної адміністрації. Триватиме обговорення 2 місяці. Після того, за результатами електронного голосування, вноситимуть відповідні зміни. Олексій Резніков переконаний, що бульвару Вацлава Гавела в Києві бути. І він також бачає паралелі між Оксамитовою революцією та Революцією Гідності. А ось в Офісі реформ працюватимуть незалежні експерти та фахівці. Про це повідомив заступник голови КМДА Олексій Резніков. Він зазначив, що Офіс – це серйозна рада, до якої входитимуть незалежні експерти, фахівці, рекомендовані донорськими компаніями та міжнародними організаціями, такими як Світовий банк, USAID, ЄБРР і МВФ. Окремо працюватиме експертна рада. За словами Олексія Резнікова, кандидати повинні знати іноземну мову, мати досвід роботи за кордоном не менше 1-2 років,
досвід роботи на керівних посадах, а також розуміти специфіку обраного напрямку. 150 кращих київських експортерів нагородили у Торгово-промисловій палаті України. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Нагороди вручив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс. Він наголосив, що компанії, які ведуть зовнішню економічну діяльність, це основа, яку потрібно всіма силами підтримувати та розвивати. За його словами, для ефективної співпраці з експортерами влада повинна вирішити низку питань із підтримки реального сектору економіки. Також створити умови для залучення інвестицій, подолання експортних бар'єрів, технічного переоснащення та модернізації вітчизняних підприємств відповідно до європейських стандартів. Коли мова йде про літаки, то практично кожен з нас уявляє велетенське повітряне судно. Але мало хто здогадується про те, що деякі сталеві птахи бувають просто гігантськими. А саме українська мрія – найбільш потужний літак на планеті. Розмах крил легендарного Ан-225 – понад 88 метрів. Загальна довжина – 84 метри або 25 поверхів житлового будинку. Мрія здатна здійнятися у повітря із загальною масою до 600 тонн. Свій перший політ Ан-225 здійснив у грудні 1988 року. Спочатку його хотіли використовувати для перевезення космічних кораблів «Буран». Однак після розпаду СРСР потреба у цьому відпала. На початку 2000-х років мрію відновили. Єдиний у своєму роді робочий екземпляр Ан-225 нині експлуатується Україною в комерційних цілях. Українська мрія відома на увесь світ так само, як легендарний авіаконструктор Олег Антонов. А ось більше про його постать дивіться далі. Олег Антонов створив конструкторське бюро в Києві, коли йому було вже за 40. Він був засновником радянського планеризму, створивши близько 30 типів планерів. У Києві Олег Антонов побудував приголомшливо крилату машину «Кукурузник» Ан-2, яка вже понад півстоліття в строю. Десятки анів піднялися в небо, підносячи ім'я видатного конструктора. Світова популярність прийшла до Антонова в червні 1965-го на одному з найпрестижніших авіасалонів у французькому Ле Бурже, де було представлено найбільший на той час транспортний літак «Антей». Антонов відразу після приземлення літака-гіганта організував прес-конференцію прямо у середині його фюзеляжу. Там змогли розміститися більше 300 журналістів. Антонов вибирав назви своїм літакам і навіть імена дітям давав такі, в яких звучить поєднання букв «Ан» – «Антей», «Руслан», «Діти» – «Ролан», «Аня», «Андрій». Втім, цього правила він дотримувався не завжди. Літак Ан-10 назвав «Україна», а молодшу дочку – Оленою. Коли Ан-124 ще не мав своєї назви, він планував його назвати «Тарас Бульба». Прибрати сміття з усіх кладовищ столиці доручив київський міський голова Віталій Кличко. Відтак, до проведення поминальних днів усі цвинтарі мають бути чистими та окультуреними. На цьому очільник столиці наголосив під час візиту до Лук'янівського історико-меморіального заповідника. Які ще завдання отримали комунальники, розкажуть наші журналісти. У столиці майже 30 цвинтарів. І гарно прибрати перед поминальними днями мають кожне з них. Таке доручення дав київський мер комунальним службам. Подбає міська влада і про комфортне перевезення людей до кладовищ. Дав завдання Київпастрансу, щоб забезпечити додаткові рейси автобусів, щоб медичне обслуговування було, біля кладовищ були скори. Ну і ключове наше завдання також, щоб була чистота, порядок і виглядало все нормально, красиво і ні в якому разі не було сміття. Окреме доручення від мера – керівництво одного з найстаріших цвинтарів столиці. Під час інспекції Лук'янівського заповідника мер попросив приділити особливу увагу найбільш занедбаним місцям поховання, які мають стати взірцем чистоти і порядку. Ландшафтні роботи зробили, щоб воно напоминало не заброшений ліс і свалку, для того, щоб люди приходили і розуміли, що вони знаходяться в парку, там, де можна уединитися з мислями об усопших. З повторним візитом мер пообіцяв навідатися за місяць і провести тут нараду із директорами інших цвинтарів столиці. До речі, наприкінці травня тут завершать облаштовувати і алею почесних поховань. Міському голові відзвітували, як тривають роботи. Тут у нас розташована колумбарна стіна на 342 місця. Вона буде в три яруси, колумбарна стіна.
Тут у нас буде центральний вхід, отут центральний вхід, потім почесне проходження поховання до альтанки, яка ось будується, альтанка, накриття, де буде стоять козацький хрест, постамент, на який буде кластися там гроб, будуть відспівувати людину перед похованням. Також Віталій Кличко ознайомився з музеєм, що розташований на території Лук'янівського кладовища, та поклав квіти до склепу Степана Сольського, столичного градоначальника кінця 19 століття.